437 випадків захворювання на коронавірус зафіксували на сьогодні у Кіровоградській області. Із них за останню добу у 14 кропивничан. За даними облдержадміністрації, більшість хворих у регіоні – жінки. COVID-19 не зачепив лише 6 районів області – Благовіщенський, Новоукраїнський, Добровеличківський, Устинівський, Петрівський та Онуфріївський. Вербували людей із інвалідністю для жебрацтва двоє чоловіків і жінка на Кіровоградщині. Злочинну групу поліція затримала. Людей привозили до Кропивницького, відбирали всі документи і мобільні телефони. Так званих працівників тримали під контролем, їх споювали і за ними цілодобово стежили. Жебракували люди не лише на Кіровоградщині, а й у Вінницькій, Черкаській і Дніпропетровській областях. Їм зв'язували руки або ноги, примотуючи зігнуті кінцівки бинтом і гіпсом, імітуючи ампутацію. Люди днями мусили сидіти в інвалідних візках на вулицях, випрошуючи гроші на лікування та їжу. Виручку у них відбирали двічі на день. У середньому одна особа заробляла до 1500 на добу. Через катування декотрим вдавалося втекти. Коли поліція затримала підозрюваних, під час обшуків знайшла документи 4 потерпілих, інвалідні візки, банківські карти та інші докази злочинної діяльності групи. Усім трьом зловмисникам інкримінують торгівлю людьми. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Утримував квартири та нещадно бив. З заявою на побої жителька Кропивницького звернулася до правоохоронців. Скільки часу тривали катування, поліція не розголошує. Єдине зазначили, чоловіка затримали за інше правопорушення. Той нещодавно розгулював зі зброєю містом, а коли на виклик перехожих приїхали патрульні, чинив опір. Зрештою, кропивничанина затримали. Наразі йому інкримінують хуліганство та погрози поліцейському. Обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вчинення хуліганських дій з предметом, пристосованим для нанесення тілесних пошкоджень, а також за погрозою застосування насильства щодо працівника правоохоронного органу. Мешканка міста Кропивницька звернулася з відповідною заявою, теж порушено кримінальне провадження і перевіряється дана особа на причетність до вказаного кримінального правопорушення. Перекриють дороги, якщо не дозволять працювати ринкам підприємці на Кіровоградщині. Акції протестів через закриті продуктові базари вже відбулися на Херсонщині, Полтавщині, у Чернівцях та Львові. Сьогодні з'явилася інформація, що у найближчі дні Кабмін має розглянути можливість поновлення роботи ринків. Тим часом підприємці влаштували попереджувальну акцію у Новомиргороді, вимагали відкрити міський ринок. Міський голова разом з головою райдержадміністрації пишуть звернення на Кабмін про наше питання, і будемо чекати 29 числа, тому що нас це не минуло осторонь, ми теж пишемо туди їм звернення на Кабмін, щоб вони нас не забули, так скажемо, так що хай підприємці приєднуються. Подальші дії, в нас не буде ніякого вибору, ми будемо більш до більш радикальних дій даватися, будемо перекривати дороги, будемо влаштовувати пікети під адміністрацією. На авто з людьми в Олександрії від пориву вітру впало дерево. Перші секунди після падіння зафільмували очевидці. Люди всередині Лади не травмувалися. Автівку відбуксирували з допомогою рятувальників. Бійці 11-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Олександрія прибули на місце події, розпиляли і прибрали дерево. А сам легковик відбуксирували в безпечне місце. Травмованих і загиблих немає. Про річницю найбільшої техногенно-екологічної катастрофи сучасності цими днями згадують в Україні. 34 роки тому на 4-му енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції стався хімічний вибух. Після цього радіоактивна хмара накрила території низки країн. Ліквідовували наслідки аварії за різними підрахунками до 800 тисяч людей. Серед них і кропивничанин Борис Малиновський. На ліквідацію аварії чоловік поїхав влітку 86-го. Про небезпеку тоді ще 26-річний екскаваторник не знав. Ніхто не думав об этом, тому що завдання ставилось, треба було, і люди були нормальний колектив. Якось ніхто не думав про це. Згадує свої перші відчуття у Чорнобилі. Коли прибули на станцію, сиділи в автомашинах. Було таке давлення, ну, якби ниряєш на глибину десь метрів з 8 і давить на уші, на голову. Ну, десь було минут 15 хвилин. Да. Потім адаптувалися, організм повинен прийти, адаптуватися, і все стало нормально. Борис працював у самому епіцентрі вибуху.
У мене була задача, ще там три чоловіка за мною. Вертольот відпускав, гелікоптер відпускав катушку електричну. Наша задача була його відсипити, розпакувати кабель і стягнути вказане місце. Це коло вентиляційної труби безпосередньо, там, де був четвертий енергоблок, який розвалився, взорвався. Рядом знаходились криші, з яких велася і встановлювалися камери відеоспостереження, які в зв'язку з високою радіоактивністю виходили з ладу. Із теплом чоловік сьогодні згадує тих, з ким пліч-опліч ліквідовував аварію. Потерялися з тими, якими був, то ми якось так зразу підтримували, потім за определенний час у кожного у сім'ї свої проблеми, і так і розтерялися контакти. Особливим кропивничанин себе не вважає, а заявляти права на пільги навіть соромиться. Пільги в нас, як я знаю, зрізали, але я їм особливо ніколи не користувався. Що в СРСР я їздили громадським транспортом, я ніколи в житті не доставав посвідчення чорнобильця. Яке, да, дає право, але я в 26 років чи 29 це було якось стидно робити, і я і по сей день цього не роблю. У Кропивницькому живе більше тисячі ліквідаторів аварії на ЧАЕС, уточнюють у міськраді. До Дня Чорнобильської трагедії щороку підтримують їх матеріально. У зв'язку з 34-ми роковинами Чорнобильської трагедії та з метою вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, відповідно до рішення виконавчого комітету, надана грошова допомога 1284 особам на загальну суму 642 тисяч по 500 гривень кожному. Пам'ятні заходи до 34-ї річниці аварії на ЧАЕС у Кропивницькому через карантин скасували. Однак і раніше на масові заходи Борис Малиновський не ходив. Як і в Бога вірити, можна не ходити в церкву. Головне, щоб ти в душі вірив, підтримував і помнив всіх, хто тобі дорог. Цього року, як і в попередній, ліквідатор запалив на своєму вікні свічку як спомин про побратимів. Марія Староста, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини CBN. Міст між селами Мальчівський і Докучаєве Устинівського району відремонтували. Торік у червні під час сильних дощів вода розмила переправу. Відновлювати міст почали у жовтні 2019-го. На ремонт скерували більше 8 мільйонів гривень. Основні роботи завершили у грудні, а на початку цього року підрядники встановили бар'єрні перегородки, поклали асфальтобетон і нанесли розмітку. Дві сесії ЗНО ми перебиралися дуже в надзвичайних ситуаціях. Одного разу МЧС нам допомагали переправлятися через прірву, яка була тут саме зроблена через цей міст. Вже із грудня місяця ми мали змогу переправлятися до районного центру. Тому ось таке сполучення, воно дуже важливе для нас. Для нас, для дітей, для школи, для людей. Висаджують дерева на місці колишнього сміттєзвалища у селі Березівка Приютівської громади. Тут уже прибрали сміття, вирубали чагарники і розрівняли землю. Спільно з тамтешньою пожежною командою і комунальним підприємством жителі села висадили молоді дерева. Загалом на площі 1 гектар землі висадять 40 саджанців. Їх закупили за кошти спонсорів. Дане стихійне сміттєзвалище існувало як мінімум останні 8 років. Потім після прибирання було вирішено про те, що на цьому місці можна посадити якийсь сад. Ми порадилися і вирішили, що це все ж таки може бути горіховий сад. За даними синоптиків, у вівторок, 28 квітня, очікується суха погода з мінливою хмарністю. На поверхні ґрунту – заморозки. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 15 до 20 градусів із позначкою «плюс», вночі від 0 до 5 градусів тепла. По місту вдень очікуйте від 17 до 19 градусів вище нуля. Вночі температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла.
Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.